Навчання військових медиків за стандартами НАТО. У Києві військових медиків і добровольців навчають надавати медичну допомогу просто на полі бою. Подібні тренінги вже відбулись у 8 містах України, в тім числі і в зоні проведення АТО. Все, ми працюємо без суєти, не біжимо. Евакуація поранених з поля бою відбувається за чітким протоколом. Тих, хто отримав ушкодження, виносять з лінії вогню в пункт збору поранених. Там медики визначають, кого потрібно відправляти в госпіталь в першу чергу. Доктор, додавайте, що там додавайте. Підготовили до евакуації до 90. У цього бійця численні поранення. Побратими виносять його з лінії фронту у госпіталь. Ми не на сході, ми в центрі Києва, де відбуваються військові навчання. Ці навчання не для пересічних бійців, а для військових медиків та тих, у кого є бажання надавати медичну допомогу. На цих тренінгах навчають, що і як потрібно робити з пораненими, після того, як їм надали першу медичну допомогу та вивели з лінії вогню. Зміна на носилках, як і все остальное, має бути запрос. Не спереді, не от тут я його міняю, а я його міняю по ходу. Ми нікому не відказуємо, добровольчі батальйони. Да, нам ці всі люди воюють за Україну, і наша задача – спасти як можна більше життів, відповідно, як можна більше врачей і волонтерів підготувати для оказання медичної допомоги. Ольга – координатор проєкту «Медсанбат», який взявся навчати усіх охочих військової медицини. Ізначально був план тренувати тільки врачей, але вияснилось, що в зоні проведення АТО дуже багато волонтерів, а в закритих підрозділеннях просто бійці оказують допомогу. В ході навчань паралельно відбуваються заняття для декількох груп. І поки одні вчаться евакуйовувати поранених, інші – накладати шви на свинячих ніжках. Тобто от зараз ви тут перехватуєте, фіксуєте, пінцетом фіксуєте тут і витягуєте. Да. Ми проходимо курси з першої невідкладної допомоги тактичної, яка має надаватися на полі бою. Ми накладаємо шви, оказуємо першу допомогу, робимо сердечну легеневу реанімацію. Наталка була парамедиком на Майдані, де зрозуміла, що багато хто не має ніякого уявлення, що робити в надзвичайних ситуаціях. Ми починали як волонтери на Майдані, ми були здивовані тим, наскільки люди не розуміють, як це треба робити. Іноді казали такі версії, що робити з непритомною людиною, що мені було дуже страшно. Один з інструкторів Джон, який майже 8 років їздив в Ірак працювати парамедиком. Побувавши в АТО, він повернувся з двояким враженням. Більшість людей – неймовірні лікарі, чудові спеціалісти. Однак у них немає жодних ресурсів. Наприклад, в мобільному госпіталі під Маріуполем всього один туалет. У них всього один туалет на близько 180 людей. І поки тут, в Києві, волонтери вчаться надавати медичну допомогу бійцям за найновішими стандартами, там, на Сході, у них може не виявитись ні достатніх ресурсів, а інколи й елементарних умов виконувати свою роботу. А це – рятувати життя. Життя наших бійців. Володимир Сологуб та Андрій Поставець. ТСН 1+1.